новий жіночий підрозділ БПЛА. З Одеського ТЦК тікають призовники, а в Черкасах перестали видавати чоловікам відстрочку. Новий пакет допомоги від Німеччини та скандал у Словаччині. Прем'єр Фіцу публічно образив своїх громадян. Сьогодні 30 квітня, на годиннику 10. Починаємо інформаційний вівторок разом. Кількість жертв вчорашньої російської атаки по Одесі збільшилась до 5. Ще один чоловік помер внаслідок інсульту, який спровокував вибухи. Поранено 31 місцевого жителя, серед них двоє дітей та вагітна жінка. Дівчина, якій ще не має 5 років, у важкому стані, і також в реанімації ще шестеро дорослих. На стінах навколо ураженого об'єкту спостерігаються дірки від шрапнелі. Тобто, скоріш за все, це боєприпас, який призначений для знищення живої сили. Розрахований він для ведення бойових дій, а звісно, не для ударів по цивільній інфраструктурі і по мирним мешканцям, наприклад, Одещини. Понад 11 тисяч кримінальних справ через ухилення від мобілізації або порушення військового обліку відкрито в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Такі дані отримали журналісти від Офісу Генпрокурора у відповідь на свій запит. У 2022 році таких кримінальних проваджень було зареєстровано 2431. У 2023 їхня кількість зросла до більше 6,5 тисяч. Приблизно такою самою динаміка залишається і цьогоріч, а за три місяці 2024 року щодо ухилення від мобілізації вже відкрили понад 1500 справ. Водночас, як свідчить статистика останніх років, приблизно половину проваджень закривають іще на досудовому етапі. До суду доходить менше третини справ. В Одесі чоловіка серед білого дня військові силою намагалися заштовхати в бусик. Інцидент вже прокоментували в Одеському ТЦК ТСП. Кажуть, чоловік вже був у військкоматі, проте втік звідти під час проходження медкомісії. А так діяли у відповідь на образи в сторону військових та застосування фізичної сили. Тим часом у ТЦК в Черкасах тимчасово не приймають документи на відстрочку. Такі повідомлення з'явилися на місцевих сайтах. Мовляв, мають змінитися правила після набрання чинності закону про мобілізацію. Втім, пізніше спікер командування сухопутних військ ЗСУ Володимир Фітьо заявив, що слова спікера Черкаського ТЦК могли неправильно сприйняти. І документи все ж приймають. Україна тимчасово відступає від участі в Європейській конвенції з прав людини. Чи зміниться від цього щось в житті українців? І як це пов'язано з новим законом про мобілізацію? Олексій Фролов знає більше. Україна тимчасово відступить від Європейської конвенції про захист прав людини. Такими гучними заголовками сьогодні рясніє українська преса. Україна переглянула положення своєї заяви про відступ від зобов'язань у межах Європейської конвенції з прав людини та пакту про громадянські та політичні права під час воєнного стану. Згідно із документом, опублікованим на сайті Ради Європи, йдеться про обмеження гарантій недоторканності житла, таємниці поштових відправлень, телефонних переговорів та іншого листування, невтручання в особисте та сімейне життя, свободу пересування, вільний вибір місця проживання, право на свободу думки та слова, право володіти, користуватися та розпоряджатися своїм майном, право на підприємництво та працю, право на освіту тощо. Треба переоцінювати цю подію, тому що насправді практика відступу від положень Європейської конвенції, вона існує. Психологічно люди просто на це не звертали уваги. Ні в 15-му, ні в 22-му році. А зараз, звичайно, що в умовах, коли змінився психологічний фон, то всі відразу на це звернули увагу. Ми маємо право обмежити певні права та свободи громадян, і в тому числі іноземних громадян під час війни, але ми маємо Раду Європи, про це ми маємо офіційно повідомити. Ми діємо чітко, згідно міжнародних правил. Якщо розібратися, пояснюють експерти, юридично для більшості українців такі обмеження звичні. З 5:30 ранку 24 лютого 2022, коли президент Зеленський ввів в країні воєнний стан, в нас з'явилися блокпости, заборонені для в'їзду зони, об'єкти, які не можна фотографувати,
фотографувати. Все це так чи інакше суперечить Європейській конвенції про захист прав людини. Відтак може стати приводом для судової тяганини. Чому сьогодні відбуваються ось такі кроки? Думаю, що так, це пов'язано з законом про мобілізацію, з необхідністю вживати якихось радикальних кроків і побоюванням, що правовим наслідком від життя таких правових кроків будуть ті ж самі заяви в Європейський суд з прав людини. Також, виходячи із опублікованого на сайті Ради Європи документу, військове керівництво України має право обмежувати свободу пересування громадян, оглядати речі, а також примусово відчужувати рухоме і нерухоме майно для потреб держави. Останній пункт викликав, мабуть, найжвавішу дискусію у суспільстві. Невже держава має право забрати в українців їхнє авто на потреби ЗСУ чи відібрати квартиру? У нас Конституція, вона дозволяє теж здійснювати відповідні дії, пов'язані з майном. Нічого прямо наж нового не сталося. Навіть коли відбувається експропріація майна, відбувається це за певною процедурою з відшкодуванням за завданий збиток. Тобто ми говоримо про те, що держава на сьогоднішній день створює реєстр збитків шкоди, завданої Російською Федерацією. І разом з тим, в разі необхідності, коли це буде викликано військовою необхідністю, вона може вдаватися так само до відповідно вилучення якогось майна для того, щоб застосувати його для потреб оборони. Якщо ж хтось спробує, як кажуть, тупо віджати в українців чесно зароблена, Феміда стане на бік власника нерухомості. В разі, коли особа буде не згідна з такою процедурою, вона так само може в судовому порядку оскаржувати. Але абсолютної заборони на вилучення приватної власності не існує. Ажіотаж довкола обмежень прав людини та страшилок про вилучення в українців машин та нерухомості аналітики пояснюють дуже просто. 13 травня в Україні вчергове спливає термін впровадження воєнного стану. А значить, народним обранцям потрібно вкотре подовжувати його на наступні 90 днів. І чим ближче до цієї дати, пояснюють експерти, тим більше інформаційних вкидів та гучних заяв з'являтиметься. В Україні з'явиться перший добровольчий підрозділ безпілотників для жінок. Про це повідомив командир роти ударних БПЛА орден Сантьяго Ігор Луценко. За його словами, служба в підрозділі передбачає роботу із складними системами, що вимагають технічної грамотності, уважності і акуратності і базових інженерних навичок та творчого тактичного мислення. Німеччина передала Україні новий пакет військової допомоги. До нього увійшли 10 БМП «Бредлі», система ППО «Скайнекс» і ракети до системи протиповітряної оборони «Айрісті», боєприпаси, радари та інше. Також Німеччина готує до передачі систему ППО «Петріот». США закупили у Казахстана для України понад 80 радянських винищувачів. Не дивлячись на те, що літаки вже в неробочому стані, їх можна буде частково розібрати на запчастини, а також використовувати як приманки на українських литовищах, кажуть експерти. Вочевидь, так Україна із союзниками готується до прийняття на озброєння F-16, щоб максимально заплутати РФ при спробі знищити західну авіацію. Володимир Карабан продовжить. Дати друге життя металобрухту вирішили наші західні союзники. США закупили у Казахстану понад 80 списаних літаків. Серед них винищувачі Міг-27, Міг-29 та Су-24. На думку аналітиків, всі вони опиняться в Україні. У пропозиції, яку Казахстан виставив щодо продажу свого авіапарку, зазначено, що літаки у непридатному стані. Протягом кількох років у країні йшло оновлення винищувачів. В результаті цього торік на литовищах назбиралося 117 радянських списаних літаків. Враховуючи, що такі ж моделі досі є на озброєнні України, аналітики допускають, що США закупили техніку саме для нас. По-перше, її можна спробувати відновити. По-друге, це доволі гарний запас запчастин до українських винищувачів –
які більш ніж за два роки бойових завдань добряче зносились. Для нас цікавими були б типи Су-24, бо це зараз у нас основний носій крилатих ракет «Шторм Шедоу». Жодний інший літак не несе ці ракети. А кількість цих носіїв у нас невелика. Якщо геть зношені будуть машини, да, то можна розібрати на запасні частини, якісь елементи згодяться до них. І ще один з можливих варіантів, кажуть експерти, використати непридатні літаки як приманки для росіян. Розібрати із супутника, де діючий літак, а де списаний, буде для них практично неможливо. Поставити їх як мішені. Десь поставити на аеродромах як мішені, хай росіяни відволікають на них запаси своїх крилатих і балістичних ракет. Все одно це вигідніше. Можна дерев'яні макети зробити, але можна використати як бойові літаки. Бойові літаки, власне, списані. До того ж, навіть одна подібна акція уже окупить купівлю всієї партії казахстанських літаків. Відомо, що оголошена вартість продажу становила 1 мільярд тенге. Це 1,5 мільйона доларів. Вартість же ракет, які на них можуть бути використані, кратно більша. Як правило, однією ракетою це не вдається зробити, а вартість ракети крилатої, вона починається від десь 3 мільйонів доларів. Балістична в районі десятки мільйонів доларів. На думку аналітиків, купівля такої партії списаних літаків свідчить і про наближення передачі Україні винищувачів F-16. По-перше, їх можна буде непомітно переправити у цій купі металобрухту, щоб максимально убезпечити під час транспортування. А по-друге, враховуючи дефіцит високоточної зброї у росіян, кожен запуск ворожої ракети в нікуди для нас величезний плюс. Чим більше ракет вдасться відволікти від наших, так би мовити, інфраструктурних об'єктів і від наших діючих літаків на ці приманки, от настільки в нас, так би мовити, залишиться цілих об'єктів, цілих літаків. В свою чергу, Казахстан спростував продаж своїх літаків для ЗСУ. Там кажуть, якщо винищувачі і потраплять в Україну, то тільки у вигляді металобрухту. Але зрештою для цього вони нам і потрібні. Дуже дивна скандальна заява прем'єр-міністра Словаччини Роберта Фіцо. Він сказав, цитую, якщо перднути в дерево, це не змінить ситуації. Так Фіцо висловився про зібрані громадянами 4 мільйони євро на купівлю боєприпасів для України. Мовляв, це гроші на вітер, вони жодним чином не допоможуть. Глава словацького уряду заявив, що ліпше було громадянам його країни вкладати стільки у збір для лікування людей від раку, як на боєприпаси для України. Це все на цю мить. Коментуйте це відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити найактуальніші новини.